Захищаючи нашу державу від російського агресора солдатом Кибальником Сергієм Васильовичем. Народився Сергій 26 листопада 1991 року в селищі Диканька. Закінчив Диканську гімназію імені Миколи Васильовича Гоголя в 2009 році. Приймав активну участь в культурному житті школи. У 2012 році закінчив Полтавський будівельний технікум транспортного будівництва. Працював в ТОВ «Укрпродснекгруп». Мав золоті руки. В роботі був уважним та добросовісним, за що отримав багато грантів. З початком повномасштабного вторгнення Сергій добровільно, без вагань став на захист своєї батьківщини. Спочатку проходив службу в роті охорони 5-го відділу Полтавського РТЦК та СП. Ніс варту на блокпостах Диканської громади. Далі був переміщений у бойовий підрозділ, де здобув спеціальність оператора безпілотних літальних апаратів. Вірний військовій присязі у бою він за нашу батьківщину під час виконання службових обов'язків загинув 20 лютого 2024 року. Був спокійною, врівноваженою, цілеспрямованою та доброю людиною. Мав багато друзів, завжди був готовий прийти на допомогу.